Мозковий туман, корекція нейрокогнітивних порушень у постковідному періоді. Доповідатиме з цього приводу доктор медичних наук, професор кафедри анестезіології та інтенсивної терапії Національного університету охорони здоров'я України імені Шупика Марина Анатоліївна Тріщинська. Шановні колеги, я рада вас вітати. Сьогодні ми поговоримо з вами про наслідки коронавірусної інфекції. І, в принципі, сьогодні є багато термінів, які це називають вже на сьогодні, але починалося все з такого терміну, як мозковий туман, який виявився у пацієнтів у постковідному періоді. Тобто тих пацієнтів, яких ми вже вважали, що начебто видужали, але вони не могли повернутися до повсякденного життя саме через ті симптоми, які ми спостерігали у них, і начебто вони не були такими серйозними, але порушували якість життя. Коли ми з вами говоримо про коронавірусне захворювання, коронавірус дізіз 19-го року, то, в принципі, ми з вами добре пам'ятаємо, що викликається він коронавірусним, ну, скажімо так, збудником, який викликає гострий респіраторний синдром. Зараз це вже другий, ну, скажімо так, варіант. І, в принципі, механізм дії цього вірусу ми пов'язуємо з ангіотензин перетворюючим ферментом 2, який, на відміну від просто ангіотензин перетворюючого ферменту, забезпечує перетворення ангіотензину у таку, скажімо так, протилежну форму, тобто у ангіотензин 1,7, який має навпаки вазодилятуючу функцію і є якби ну, протидіючою або речовиною, яка забезпечує рівновагу з ангіотензином 1 і таким чином викликає, ну скажімо так, той ефект, який ми очікуємо. Але якщо пов'язується з цим рецептором в даному випадку коронавірус, цей баланс зсувається, і тому ми бачимо ті наслідки, з якими ми на сьогодні і в гострому періоді, і, на жаль, у відновному періоді з вами стикаємося. І, в принципі, на сьогодні коронавірусне захворювання, перш за все, є мікроваскулярним захворюванням. Через це ми очікували і приріст гострих порушень, наприклад, мозкового кровообігу, пов'язаних з дрібновогнищевим ураженням, але, навпаки, ми з цим стикаємося, на жаль, лише потім. До чого я веду? В принципі, основні механізми, які ми сьогодні пов'язуємо з коронавірусом, це активація ендотелію, через це порушення балансу у згортальній і запальній системі. Таким чином, ми спостерігаємо прозапальний, я б сказала, навіть гіперпрозапальний ефект, так званий цитокіновий шторм, і спостерігаємо підвищений, ну, схильність до згортання, тобто до саме підвищення активності коагуляційного гемостазу. В цьому бере активну участь ендотелій, і це не заперечується, є багато на це досліджень, серед яких найбільш основні, які приділяють цьому увагу, це, наприклад, те, що дійсно ангіотензин, перетворюючий фермент 2, рецептори до нього мають велике значення, але саме зв'язання з цими рецепторами на поверхні ендотелію викликають системне у судинному руслі у всіх органах і системах в організмі оцю гіперімунну реакцію і порушення коагуляційного гемостазу, що є найбільш активно, скажімо так, має найбільш активні наслідки саме у пацієнтів з артеріальною гіпертензією, дислепідемією, цукровим діабетом або навіть атеросклерозом судин. Якщо ж ми говоримо про ендотелій взагалі, ми зараз часто використовуємо термін ендотеліальна дисфункція, то при коронавірусній інфекції ми можемо активно використовувати термін ендотеліїт, який ми раніше обходили стороною, тому що не було безпосередніх чинників, які викликали запалення ендотелію. Сьогодні ми до цього прийшли. На жаль, ендотеліальні інфекції ендотеліальних клітин та ендотеліїт у пацієнтів з коронавірусною інфекцією, ну, скажімо, це ті публікації, які привернули нашу увагу, і ви бачите, це вже рік пройшла ці публікації, але про що ми говоримо? Ми говоримо про те, що ми маємо у наших пацієнтів з коронавірусом ендотеліїт. Це викликає порушення функції ендотелію як структурно, так і функціонально. І є ще особи, які мають схильність до більш активної реакції на такий процес, тому що мають і так вже ендотеліальну дисфункцію. Це особи з чоловічої статі, які палять з гіпертонією, знову ж цукровим діабетом, ожирінням та захворюванням серцево-судинної системи. Таким чином, ми з вами йдемо до того, що є прицільне ураження нервової системи. Через що це було
звернемо на це увагу. Через те, що ми бачили у пацієнтів з коронавірусною інфекцією такі симптоми, які тим чи іншим чином свідчать про порушення функції нервової системи в гострому періоді, або періоді, що дуже-дуже передував або після. Але ми хочемо, спостерігали затяжні тривалі наслідки, які перш за все нашими пацієнтами характеризувалися як туман в голові. Тому для нас дуже цікавим або, що потребує уточнення, є які ж механізми ураження тих функцій, які ми зараз бачимо у цих пацієнтів. Це порушення концентрації уваги, тривога, когнітивні розлади. Перш за все, ми повинні з вами зрозуміти, що ураження нервової системи можна умовно розділити на дві основні частини. Це безпосереднє проникнення вірусу в центральну нервову систему, і це може бути трансальфакторіальним шляхом, тобто через нервус альфакторіус, просто через будь-який нерв, через цитоплазму, в яку він потрапив, і рухаючись до тіла нейрона, потрапляючи в центральну нервову систему, та звичайним гематогенним шляхом, про який ми будемо сьогодні активно говорити, але це універсальний шлях потрапляння вірусу в будь-який орган або систему. А також на нервову систему впливають коронавірусна інфекція впливає за рахунок загальних впливів. Це оця гіперімунна реакція. Це порушення коагуляційного гемостазу і тромбоутворення, і внаслідок цього ішемія. Але є ще стан гіпоксії системний, пов'язаний саме з дією вірусу на легеневу систему, тобто ми говоримо про оцей респіраторний синдром. Це порушення функції кишечника за рахунок порушення мікробіому і такі таким чином впливу на імунну систему в організмі в цілому. Це серцево-судинні захворювання, які активізуються, дестабілізуються, активізуються за рахунок того, що виникають системні метаболічні ендокринні порушення, на рахунок того, що активну дію мають артеріальна гіпертензія або підвищення артеріального тиску, незалежно від того, чи є у пацієнта артеріальна гіпертензія, цукровий діабет, порушення метаболізму взагалі глюкози та ліпідів. Я вам хочу сказати, що в більшості публікацій виділяють все-таки два основних механізми, незалежних від проникнення вірусу в нервову систему. Це гіпоксична травма головного мозку, і це дійсно так, тому що пацієнт знаходиться із запаленням легень, із необхідністю у додатковій оксигенації крові. І у відновному періоді це необхідно, додатковий кисень. Тому це безпосередньо діє на головний мозок. І імунно-посередкована травма, тому що ми говоримо про порушення ендотеліальної функції. Коли ми говоримо про порушення ендотеліальної функції, ми не можемо не говорити про те, що порушується функція тієї структури, яка є унікальна для головного мозку, це гематоенцефалічного бар'єру. Ви бачите, і коагулопатія, і запалення є, але ендотеліальна дисфункція і порушення функції гематоенцефалічного бар'єру є надзвичайно важливим моментом. І тому імунні, аутоімунні процеси, які через це відбуваються у головному мозку, навіть не потрапляючи вірус прицільно у центральну нервову систему, ці імунні комплекси і ця імунна дія будуть мати своє значення. Коли ми говоримо про гематоенцефалічний бар'єр, ви пам'ятаєте, що ендотеліоцит – це перший шар гематоенцефалічного бар'єру, який має надзвичайне значення як диференційована пропускна система, як енергетично, система, яка потребує енергії для активного проникнення речовин у головний мозок. І таким чином проникнення вірусу в ендотеліоцит, а також проникнення його в ендотеліоцит і викликає метаболічні порушення у ньому, функціональні порушення ендотеліоцитів, призводить до порушення цілісності гематоенцефалічного бар'єру. Для нас, в принципі, є важливим, що якщо все-таки вірус потрапляє у паренхіму головного мозку, то він повинен до чогось бути тропний за рахунок того, що в нас є специфічні рецептори, з якими він зв'язується. І, в принципі, ми знаємо, де більше всього цих рецепторів є. Давайте будемо спочатку розділяти, на яких клітинах. Це нейрони або гліальні клітини. Серед гліальних клітин, в принципі, ми маємо найбільш вразливими астроцити та олігодендроцити. Хочу звернути вашу увагу, що найбільша кількість
Якщо ми говоримо про нейрони, то найбільша кількість рецепторів до ангіотензин перетворюючого ферменту 2 знаходиться на субстанції мігра, на середній темпоральній звивині, на задній поясній корі та в бульбус альфакториус. Але якщо ми говоримо про функцію, це моторна кора, це цитоплазма, це гліальні клітини, це ми поговоримо, і симпатичні шляхи і стовбур головного мозку. В принципі, ми говоримо ще про регулюючі функції вегетативної нервової системи, надсегментарні або ще й сегментарні структури, ну, скажімо так, вегетативної нервової системи, автономної нервової системи, що дає нам можливість говорити про те, що у тих наслідках або у тих процесах, що ми маємо у наших пацієнтів з коронавірусною інфекцією, буде мати ще оцей механізм дезрегуляції вегетативної, що має надзвичайно значення для пристосовчих реакцій. Якщо ж ми говоримо з вами про нейрони, ну, в принципі, ми вже з вами перерахували найбільш такі вразливі, але я хочу звернути увагу на posterior cingulate cortex, тобто ми говоримо про задню поясну звивину, кору, яка має надзвичайне значення саме у лімбічній системі, і це і наші поведінкові реакції, це і нейроендокринні реакції у відповідь на це наше психоневрологічне здоров'я. Ну, а якщо говорити про гліальні клітини, то це астроцити та олігодендроцити. Звертаю вашу увагу, що олігодендроцити, в принципі, уражаються, ну, майже завжди, або, якби, як правило, при порушенні функції гематоенцефалічного бар'єру. І що ми маємо як наслідок? Порушення мієлінізації. Порушення мієлінізації, порушення сполучення між різними структурами. І таким чином головного мозку, таким чином призводить це до порушення функції, як мінімум, головного мозку. Якщо ж ми говоримо про астроцити, то вони мають надзвичайне значення для енергетичного, метаболічного та медіаторного забезпечення нейронів, і тому інфіцировані астроцити змінюють свій енергетичний метаболізм, тобто ключові механізми – це білки та метаболіти, які використовуються не за призначенням, а також порушення зворотнього захоплення нейротрансмітерів, таких як гамма-аміномасляна кислота, що знижують не тільки функціональну активність нейронів, але й їх життєздатність. Хочу звернути вашу увагу, що коли ми говоримо про неврологічні порушення при коронавірусній інфекції, ми, в принципі, з вами повинні звертати увагу, коли вони виникли. Вони можуть виникати у гострому періоді або передувати навіть клінічним проявам класичним. Вони можуть виникати у розпалі захворювання на 5-7 добу, наприклад, до 14-ї доби захворювання, і вони можуть виникати вже в постковідному періоді, тобто це після 14-ї доби. Ну, так ми схематично на це дивимося. Якщо говорити про клінічні наслідки, то ви бачите, що найбільш такими активними все-таки є запальні процеси. Це запалення головного або спинного мозку, це, в принципі, є порушення функції, тобто запальні процеси у периферичній нервовій системі, ну і, в принципі, тромботичні ураження, це цереброваскулярні захворювання, про які ми не можемо не говорити як одну з причин розвитку когнітивних або, скажімо так, наслідків коронавірусної інфекції, але вони вже будуть вторинно, тобто вторинно після коронавірусу, перш за все через цереброваскулярне захворювання. Ну, в принципі, хочу звернути вашу увагу, що є маса зараз досліджень на великій, на невеликій кількості пацієнтів, які нам дають більш-менш цей спектр захворювань нервової системи, які ми можемо спостерігати у пацієнтів з коронавірусом. Це енцефалопатії, які в принципі, починаються з делірію і психозів, і, в принципі, переходять вже більш такі тривалі процеси з когнітивними порушеннями, психоемоційними порушеннями. Це запальні процеси центральної нервової системи, це інсульти, як я вже говорила. Але хочу звернути вашу увагу, як ішемічні, так і геморагічні. Це периферичні, ураження периферичної нервової системи, навіть плексопатія. І, в принципі, ну, скажімо так, невідомої
скажімо так, локалізації або симптоматики, але з залученням нервової системи. В принципі, ми вже говорили з вами, що ми поділяємо пацієнтів на гострі і хронічні, або ті, що виникають вже після, або вже тривалий час існують після того, як пацієнта виписали або видужував. Це і конфузія, і енцефалопатія, і ураження кортикоспінального тракту, тобто моторні порушення, але при специфічному дослідженні. Взагалі найбільш розповсюдженими симптоми є головний біль, але ви розумієте, що головний біль інтоксикаційного характеру може мати місце, і тому це не має місця говорити про специфічне ураження нервової системи. Це специфічне більш-менш ураження саме нервів або їх, скажімо так, можливості виконувати свої функції – це анасмія і агезія. Якщо ж говорити про специфічні і найбільш загрозливі такі стани, які, ви бачите, перераховуються, то, в принципі, це не тільки інсульт, це порушення свідомості навіть до коми, це енцефалопатія від гострих до таких тривалих змін і судомний синдром. В принципі, я не можу не сказати про токсико-метаболічну енцефалопатію, тобто ту, що зумовлена не саме впливом вірусу на ті зони, про які ми говорили, на ті нейрони, на ті гліальні клітини, а це метаболічні ендокринні зміни у пацієнтів внаслідок загального цього стану в організмі, які призводять до енцефалопатії за рахунок тих механізмів, які виникають системно. Тобто це ви бачите і гіпонатремія, гіпернатремія, гіпокалімія, гіперкалімія. Це функція печінки або нирок порушена. Це гіпоглікемія або гіперглікемія. І ви знаєте, що у цих пацієнтів досить часто порушується функція щитоподібної залози. В принципі, ви бачите, що найбільш такими активними проявами цієї енцефалопатії є від делірію та збудження до когнітивних порушень, активації, великої кількості коморбідних станів, і цим викликається ускладнення або збільшення симптоматики. Ну і, в принципі, особливо це важливо для пацієнтів, які погано себе почували і до того. Ну, якщо ми говоримо про розповсюдженість когнітивних порушень, до яких ми, в принципі, і відносимо той туман в голові, то ви бачите, є окремі дані на рахунок відсоткового забезпечення цих пацієнтів, якщо так можна сказати, такими симптомами. Ви бачите, що 40% мають, наприклад, неврологічні прояви, 30% – когнітивні порушення. Довготривалі порушення когнітивні, в тому числі, спостерігалися у мільйонів осіб, які перенесли інфекцію, і, в принципі, спостерігалися практично у всіх пацієнтів, або легкі порушення, які, виникли внаслідок реального ушкодження головного мозку, але можуть їх спектр клінічного прояву може бути різноманітний. В принципі, серед основних причин або механізмів когнітивних порушень ми виділяємо безпосередній вплив вірусу, загальна запальна реакція, ішемічні ураження деяких структур головного мозку. І я хочу ще раз звернути увагу не тільки на загальну гіпоксію через, наприклад, необхідність у вентиляції легень, наприклад, на седативну дію препаратів, а також на побічний ефект тих препаратів, які ми в великій кількості застосовуємо у цих пацієнтів. І я хочу звернути вашу увагу, що це має надзвичайно цікаве значення на сьогоднішній день. Вважається, що є дуже багато механізмів, які викликають нейропсихіатричні ускладнення. Ви бачите, що це наслідки, те, що ми можемо з вами побачити, це мікрокрововиливи і лейкоенцефалопатія, тобто ураження білої речовини, наслідок запалення, ендотеліопатії, порушення гематоенцефалічного бар'єру, виникнення аутоімунних реакцій та також тромбоутворення. Хочу
звернути вашу увагу, що цей лонг-ковід або, ну, скажімо так, хвороби дальнобійників, або, ну, як би ми його так не називали, тобто це тривала відміни, вони викликають, в принципі, на першому плані стоїть виражена слабкість, неможливість концентрувати увагу та когнітивні порушення. Дуже великий спектр симптомів і можуть виникати навіть з місяці після гострої інфекції. І якщо, наприклад, є окремі дослідження, на що звертати увагу, що все більше і більше вони говорять про те, що порушується увага. Є особи, які найбільш схильні до того. Це пацієнти з слабкою імунною системою, захворюванням нирок, з захворюванням серця і цукровим діабетом. В принципі, якщо ми говоримо про такі масштабні, то, в принципі, когнітивні порушення спостерігаються у всіх пацієнтів, що перенесли коронавірусну інфекцію. Найбільш масштабне дослідження 25 тисяч осіб, 85 тисяч осіб, перепрошую, і ви бачите, що чим більше було більше гострий або сильні симптоми, тим більше були значущі когнітивні розлади. Потім і хочу звернути вашу увагу, що було проведено дуже багато досліджень, ви бачите, більше 2 тисяч, в яких приймали участь більше 3,5 тисяч осіб, і в принципі в них були найрізноманітніші порушення, і хочу звернути вашу увагу, що ці різноманітні порушення супроводжувалися не тільки когнітивними, а депресією, тривогою, посттравматичними стресовими порушеннями і слабкістю. Я звертаю вашу увагу, що до того, як ще стикнулися з тими пацієнтами, дефініції тих змін, які були, були не такі великі, а потім виявилося, що представленість цих, наприклад, порушення ментального статусу є найбільш різноманітним, ніж ми очікували. Ще звертаю на себе увагу, що чим молодший пацієнт, тим більше шансів, що в нього виникають саме нейрокогнітивні порушення, чим старший пацієнт, тим більше шансів на цереброваскулярні ускладнення. Ну і в принципі, якщо ми з вами будемо говорити, дуже багато є механізмів враження когнітивних функцій, на перший план все рідно виходить судина і порушення цілісності ендотелію, на які ми можемо вплинути за допомогою препаратів, що відновлюють функцію ендотелію, такий невеличкий якби резюме, того, що ми з вами сказали, в принципі, ми маємо ендотеліїт, ми маємо ендотеліопатію, ми маємо через це ті зміни, ті проблеми, які ми маємо, і на сьогоднішній день один найбільш вивчених препаратів, що впливає на ендотелій, є тивертин, це донатор ельаргініну, який дійсно відновлює ендотелій, поліщує церебральні через це і гемодинаміку, і цілісність судин і структурну цілісність гематоенцефалічного бар'єру і впливає ще на кровопостачання. Ну, в принципі, те, що він є лівообертаючим, дає нам максимальну біодоступність. Я не можу не сказати про те, що є дійсно нейрозапалення, нейродегенерація. І ті симптоми, які ми бачимо, є, скоріш за все, через порушення структурної і функціональної цілісності нейронів, їх мембран і нейромедіації. Тому ми не можемо не впливати, як допоміжна дія і в гострому, і в відновному періоді. Більше того, ви бачили, що є ще системні порушення, пов'язані з електролітною дисфункцією, тобто електролітного балансу порушенням, і тому нейроцитин, який пов'язує в собі і вплив як донатора холіна, і синтез на ацетилхолін, і на структурну цілісність мембран нейронів, а також донатор збалансованої кількості електролітів. Також є універсальний механізм пошкодження клітин в організмі взагалі при будь-якій кому який діє, і вплив на вільно-радикальне окислення не можемо обходити стороною в комплексі лікування таких пацієнтів. Крім того, ми впливаємо ще на психоневрологічні порушення за рахунок лодексему, який усуває не тільки має антиоксидантну дію, але усуває тривогу, покращує когнітивні функції, підвищує резистентність організму до дії зовнішніх факторів і таким чином впливаючи на той загальний такий термін, як шум або туман у голові. Дуже дякую вам за увагу. Я сподіваюся, що цей туман в голові все-таки розсіється.
Марина Анатоліївна, я щиро вам дякую за чудову лекцію, за всю необхідну інформацію. Не тільки від себе, знову ж таки, наш чат розривається. Багато компліментів на вашу адресу. Щиро дякую. І знову ж таки, маю надію до скорої зустрічі в нашому ефірі.